Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 10 листопада. У студії працює Олександра Балах. Що мої колеги підготували для вас сьогодні, дивіться далі. Без води – невиконані обіцянки. Ремонт триває. Дороги на Виноградівщині. Пам'ятка архітектури – дерев'яна церква. Упродовж минулої доби окупанти 9 разів відкривали вогонь по позиціях українських військ. Тричі противник застосовував озброєння, заборонене Мінськими угодами. Про це повідомляє прес-центр ООС. Ворог здійснював обстріли українських оборонних укріплень в районах населених пунктів Кримське, Вільний, Луганське, Авдіївка, Піски, Тарамчук, Березове та Гнутове. Російські окупаційні війська вели прицільний вогонь із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Унаслідок бойових дій двоє військовослужбовців отримали смертельні поранення. За даними розвідки, протягом минулої доби двох російських окупантів знищено, ще два отримали поранення. Президент Петро Порошенко повернув заяву про відставку назад генеральному прокурору Юрію Луценку. Про це повідомили в прес-службі адміністрації президента. Далі цитата. Порошенко повернув заяву генпрокурору з огляду на те, що Юрій Луценко отримав вотум довіри у парламенті, всього 38 голосів під час рейтингового голосування, і перед ним стоять важливі завдання, зазначили у відомстві. 7 листопада генпрокурор Юрій Луценко подав заяву президенту про відставку. Про таке бажання він заявив із трибуни Верховної Ради 6 листопада. Таке рішення він прийняв у зв'язку із критикою правоохоронців щодо справи про вбивство херсонської активістки Катерини Гандзюк. Далі цитата. Щоб не було сумнівів, що за владу ніхто не чіпляється, сьогодні подаю заяву про відставку президенту України, і ви в парламенті маєте розглянути це питання, і прошу зробити це цього тижня, сказав він. Луценко заявив, що не може допустити двовладдя в країні, коли правоохоронну систему знищують бездоказово навіть за розкритий злочин. В Україні вступив у дію закон, що передбачає кримінальну відповідальність за незаконний перетин державного кордону. 9 листопада текст був опублікований в офіційному виданні Верховної Ради «Голос України». Закон передбачає, що за незаконний перетин кордону із метою заподіяння шкоди інтересам держави можна загриміти за грати на 3 роки. Причиною для порушення кримінальної справи буде спроба перетнути державний кордон поза офіційними пунктами пропуску, без необхідних документів або з документами, в яких вказана недостовірна інформація. Якщо порушника впіймають знову, йому загрожує позбавлення волі вже на 3 або 5 років. А якщо при спробі незаконного перетину кордону порушник використовував зброю, він може сісти на 8 років. Відповідні зміни до Кримінального кодексу Верховна Рада України прийняла 18 жовтня. 7 листопада закон підписав президент Петро Порошенко. Президент України Петро Порошенко звільнив Олександра Кривенка із посади першого заступника командувача Національної гвардії. Глава держави зарахував його в розпорядження командувача Нацгвардії. Про це свідчить датований 10 листопада указ на сайті президента. Зазначимо, що Кривенко був призначений першим заступником командувача Нацгвардії 18 квітня 2014 року. І до подій нашого краю. Мукачеві під час пожежі в гуртожитку евакуювали 30 людей. Ще одного чоловіка шпиталізували з опіками шкіри. ДСНСники кажуть, пожежа виникла в одній із кімнат на 4-му поверсі 5-поверхової будівлі гуртожитку. Через сильну задимленість працювала ланка газодимозахисної служби. Вогнем були пошкоджені наявні в кімнаті меблі та речі домашнього вжитку. Під час гасіння вогнеборці виявили поруч із палаючою кімнатою 65-річного чоловіка, який травмувався та встиг надихатися продуктами горіння. Тож не міг самотужки вибратися з будівлі. Його доставили у лікарню. Він отримав 50% опіків, 25% з яких глибокі. Мукачівця врятувати не вдалося. Постраждалий помер вночі в опіковому відділенні лікарні. Цілодобове водопостачання, обіцянка, виконання якої жителі мікрорайону Пентагону Мукачеві не можуть дочекатися. Люди кажуть, чиновники говорять, а незручності відсутність води приносить їм. Чи вирішили ситуацію у сюжеті далі? Пані Ельвіра добре пам'ятає ті дні, коли цілий мікрорайон залишився без водопостачання. Причиною таких незручностей були ремонтні роботи, але все-таки. Дуже класно нам зробили, 3,5 суток, навіть ніде об'яви не було. Весь Пентагон ходив за водичкою. Інтересно, хтось за це поніс що-небудь, якесь наказання? Пережити цю неприємність мешканцям мікрорайону допомагало й те, що чиновники пообіцяли, ніби тут буде цілодобове водопостачання. Ми вибачаємося на незручності, але я сподіваюся, що вже на зиму ми будемо мати тут повний порядок і вже вертатися до теми водопостачання цілодобово туди не будемо.
Потім ще раз твердо пообіцяли. Це йде встановлення нового обладнання, модернізовано фірми німецької Віли, які дасть можливість зекономити витрати на електроенергію в 2-2,5 рази. При тому, що воно буде забезпечувати цілодобове водопостачання однаковим тиском. Минув майже місяць після закінчення ремонту. Усе біля водонасосної станції третього підйому, де встановлювали нові насоси, свідчить про начебто остаточне завершення ремонтних робіт. Чи усім задоволені мешканці мікрорайону і чи обіцяне цілодобове водопостачання, з'ясували на місці. З 6 ранку до 12 ночі. Все. Цілодобово води нема. Приблизно в 6 годин ранку воду включають і десь 12 ночі виключають. Десь так. З 12 немає до 6. 4 дні. Не було, об'явлення було в інтернеті, там все. Так, як було, так і є. До 12, і потім 6, і далі. Немає цілодобової води. Хоча обіцяли, що буде цілодобово, але воно так, як і було, так і є. Це через ніч виключають. Ми попросили мешканців вищезгаданого мікрорайону надіслати нам на наш офіційний сайт у Фейсбуці відео підтвердження того, що воду уночі і справді відключають. Якістю і тиском води після заміни старого обладнання на нове мало хто задоволений. Але проблема цілодобового водопостачання не усунена і залишається головною. Погано якось води, там осадки такі. Там має бути, якщо чесно, так постійно. А якість води, ну, нікудишня, вона грязна. Молчу. Брудна вода час від часу буває. Тиск, хто пригає, то нестабільно поки. Можна я промовчу? Включаєш колонку, навіть от бойлер. Буває таке, що заглушить і все. То тече, то не тече. Ну, у нас дуже сильний напор, да. Тиск трошки зменшується, мені так здається. Або, може, я ще не перевірила свої ці, щоб фільтри очистити. Тиск води, так. Да. Але могла б бути, звісно, круглосуточно. Головне, щоб була якісна вода. І в цілодобово, бо це проблема, особливо з дітьми. Отже, проблема цілодобового водопостачання лишається відкритою. А чи виправдані тарифи на воду, що підняли вдвічі жителі мікрорайону, кажуть – навряд чи. Хіба є така людина, яка так скаже? Ні, не виправдовує. Тим більше, що на наші пенсії чи на зарплати це зовсім дуже важко. Я плачу за воду 324 гривні. Ну, це маразм. Для міста невеликі кошти, але, як кажуть, для нас, для пенсіонерів, то великі є по наших сумах. Реально, то некрасиво так. Я спонсор водоканалу. Роботи із відновлення доріг тривають на Виноградівщині. Цьогоріч це район-лідер із планових ремонтів автошляхів. Ірина Ковальчук знає більше, тому далі детальніше. Це дорога у селі Олешник. Відремонтований автошлях найбільше до вподоби дітлахам. Адже можна покататися і на скейті, і на велосипеді. Можна покататись по дорозі по велосипеді. Тяжко було їздити, незвично, дуже ями були. А тепер вже нормально, тепер можна нормально їхати. Ями були, що то. Вчинили, туди, туди до поворота, як на Вербовичці. Та й сюди мало продовжили. У Фанчкові теж зробили, там теж то. А сюди теж, і на Вілок файно теж зробили. Кошторисна вартість ремонту цієї ділянки – 2 628 тисяч гривень. Це не єдина дорога районного значення, яку вдалося відремонтувати цього року. Мешканці Виноградівського району висловлювали невдоволення щодо негативного стану доріг у районі, навіть вдавалися до різних методів, перекривали дороги. Але тим часом районна та обласна державна адміністрація проводила підготовчі роботи, тобто займалася тендерними процедурами, і це потім дало змогу освоїти якомога швидше і якісно освоїти кошти, які були виділені на ремонт дороги. Зроблено частково дорогу районного значення, дорогу Широкий Вертеп, зроблено під'їзну дорогу до села Холмовець, зроблено під'їзний шлях до села Мала Копаня. Наразі очікують на підписання договору з підрядною фірмою на здійснення ремонту дороги Черна Хижа, на яку виділено приблизно 1,5 мільйона гривень.
В Ужгородській міській раді відбулося засідання членів містобудівної ради. Вони погодили мощення із гранітної плитки у поєднанні з бордюрами та бруківкою на скандальній набережній Незалежності. Серед інших питань розглянули і вибір матеріалу мощення на пішохідній частині в рамках капітального ремонту набережної Незалежності. Нові точки взаємодії місцевих медіа та об'єднаних громад. Під такою назвою пройшла дискусія «За кавою у Хусті». Серед її учасників були, зокрема, представники регіональних ЗМІ. Експерти та тренери ділилися досвідом та думками щодо співпраці медійників із владою заради громади у сучасному просторі змін та реформ. Далі більше. У Хусті дискутували за кавою про нові точки взаємодії місцевих медіа та об'єднаних громад. Серед учасників – представники регіональних ЗМІ, віддрукованих до телеканалів, які вчились по-новому спільно працювати з владою на користь громади вже в сучасному просторі змін та реформ. З цієї місцевості ми якраз хотіли поговорити з місцевими медіа про те, що відбувається зараз, після роздержавлення, в процесі реформування, в процесі і роздержавлення з одного боку медіа, з іншого боку децентралізації влади, створення громад або підготовки до створення. Тому що багато що змінюється, власне, на рівні стосунків, як брати інформацію, як висвітлювати. Скорочується і з наступного року буде заборонено фінансування місцевою владою місцевих медіа. Тобто поговорити, як жити далі. От таке. Так Олексій Погорєло, модератор заходу, під час нього наголосив на ключовому мотиві цієї зустрічі. За його словами, результати досліджень довели, що довіра до медіа зростає, чого не скажеш про взаємодію між медіа, бізнесом та владою тут навпаки. Тому вкрай важливо зрозуміти, як сторони можуть скористатися ситуацією, що склалася. То від менеджерських питань до питань, як подавати місцеві теми, так, щоб це було і місцевій владі цікаво, і людям цікаво, бо там сторони одна на одну скаржаться зазвичай, що там місцева влада надає таку інформацію, яку не хочуть чути люди, газети навпаки беруть інформацію у людей, і влада каже, добре, нам важливо почути це, там, і в тому числі критику, але ж там де баланс. Да? Сергій Штурхецький, журналіст та експерт в галузі місцевого самоврядування, говорив про виклики й можливості для місцевих редакцій, які несуть собі реформи та технологічні інновації у медіапросторі. Питання на своїй території, в своїй хаті своя правда, своя воля. Да? Відбулась зустріч за підтримки програми «Юліт з Європою». Нам цікаво почути, як місцева преса зараз проходить процес роздержавлення, тому що це є доволі болючий процес для місцевої преси, і вона може почасто і зникає, да? Почасто вона не знає, як їй стати фінансово спроможною в нових умовах. Цікаво розказати, як ми бачимо співпрацю преси ОТГ, об'єднаних територіальних громад, які створюються. Охоплює кілька регіонів, де можливо, реформа децентралізації проходить з деякими труднощами, де менше громад, де є різні проблеми на місцевому рівні. Учасники заходу зі свого боку розповіли про свою роботу, бачення власного вдосконалення, потреби та проблеми місцевого ресурсу, також поділилися досвідом у провадженні реформ. Крім того, дискусія дозволила отримати для себе й дещо нове. Що треба працювати над створенням сайтів і сторінок? Я вважаю, що наша сильна сторона та, що ми користуємося власною інформацією. Тобто у нас нема передруків, ми не беремо, я йду на подію, я відповідаю за висвітлення цієї події, я можу робити і фотографію, і відео. Для себе я взяла те, що треба шукати більше інформації, яка є, як ви сказали, під ногами. Зрештою, учасники, тренери та експерти підбили підсумки та визнали такі зустрічі вкрай потрібними і корисними. Як журналіст, який працює у Тячівській громаді, одній із перших закарпатських громад, я часто взаємодію з нашою місцевою владою. Приємно, що я завжди знаходжу розуміння і сприяння у своїй роботі. Участь у сьогоднішньому заході дала мені нові ідеї. Медіа-сніданок у Хусті став сьомим в Україні. Загалом їх буде 10. Попереду на учасників чекає ще Харків та Київщина. Майже 2 гектари землі повернула прокуратура в державну власність на Закарпатті. Земельна ділянка знаходиться біля одного із курортів області. Її вартість – 1 900 000. Законність рішення першої інстанції підтвердив також Закарпатський апеляційний суд, куди сторона відповідачів подала апеляційну скаргу. Скасовано наказ головного управління Держкомзему, яким ці землі були передані у власність, і вже витребувано земельні ділянки лісогосподарського призначення із незаконного володіння. Загалом на сьогодні, за рішеннями суду, у власність держави повернуто 12 ділянок землі загальною площею у понад 7 гектарів та на суму майже 8 мільйонів гривень.
500 гривень хабара запропонував прикордонникам громадянин України. Чоловік повертався з Румунії в Україну, обравши для перетину кордону пункт пропуску «Дякове». Під час проходження паспортного контролю українець запропонував військовому неправомірну грошову нагороду, оскільки не мав зеленої карти. Замість полісу міжнародного страхування 31-річний чоловік вклав у паспорт 500 гривень. Військовослужбовець відмовився, натомість задокументував факт дачі хабара. Про виявлення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 360 9 Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, прикордонники повідомили співробітників поліції. Історія, що розчулює та водночас викликає обурення. Лідер радикальної партії поділився історією з харківською школяркою Діаною, яку на святкуванні закінчення чверті не пригостили тортом. Більше далі. Історія з харківською школяркою Діаною, яку на святкуванні закінчення чверті не пригостили тортом, обурила всю країну. Не залишився байдужим і Олег Ляшко. Політик зустрівся з дівчинкою в своєму кабінеті у Верховній Раді, поділився спогадами про власне нелегке дитинство та розповів, що подібні ситуації навчили його цінувати доброту та людяність. Так от, коли мені в інтернат бабушка присилала ці конфети, для мене це було найбільше свято. І бо я їв ті конфети місяць, вони лежали. Я ділився, правда, зі своїми однокласниками. У нас там велика спальня була, чоловік 15, напевно, хлопців у спальні. І ми ночі їли ті конфети. Тому, сонце моє, все в тебе в житті буде хорошо. Ставай сильнішою, не ображайся, ніколи не тримай зла. І я тобі бажаю, щоб в тебе в житті все було. Що я такий же, як і ти. Я теж в житті всього сам добивався. І в мене нічого в житті не було. Але коли ти віриш у свої справи, коли ти віриш в мету ставиш, коли ти для цього учишся, досягаєш і так далі, ти всього досягнеш. Розказав лідер радикальної партії також про те, що добивається безкоштовного харчування в школах і дитсадках, щоб діти не ходили голодними, якщо в батьків немає грошей їм на обід. Я зараз добиваюся, щоб в бюджеті були передбачені кошти на харчування дітей за рахунок державного бюджету. Каже ідея, стаканчик молочка, ти любиш молочко? І я люблю дуже. Ложечку медку. Ти медок любиш? От, і я люблю медок. І ти виростеш отака. Коли на молоці, на медку, на хорошому українському борщу. Ти чесник любиш? Ні? Не любиш? О, моя дружина теж не любить чесник. А я люблю. Ти попробуй, він і корисний. І слухай, борщ без чесника – це як село без церкви. Політик наголосив, захист дітей – пріоритет його команди. Тож ображати їх він нікому не дозволить. Унікальна архітектурна споруда досі збереглася у міжгірському селі Ростока. Церква Введення Пресвятої Богородиці вже не діюча, однак сьогодні вражає своїм стилем та досконалістю. Відомий цей храм і своїм іконостасом. Зараз він прикрашає церкву Покрови Пресвятої Богородиці на Хортиці в Запорізькій області. Більше про архітектурну пам'ятку Міжгірщини дивіться далі. Вона стоїть на крутому схилі в оточенні дерев старожилів. Невеличка дерев'яна церква в Ростоці – одна з унікальних історичних споруд Закарпаття. Дерев'яну церкву Введення Пресвятої Богородиці вважають однією з найдавніших на Міжгірщині. Про неї існує багато легенд. Зараз храм не діючий, в останнє богослужіння тут проводили у 2000-х роках. Стіна храму зараз порожньо, служби тут вже не проводять. Та колись цей храм був єдиним в околиці. Церква побудована в 17 столітті. Є дві легенди, дві версії походження церкви, звідки вона взялася тут. Одна із версій, що заможними багатими жителями села Ростоки, громадянами, вона була куплена в сусідньому селі Студене і перевезена волами через гірські хребти. Інша версія, що вона просто банально була вкрадена в Галичині, вкрадена в той час і перевезена спершу в нижній кінець Ростоки. Поруч з церквою стоїть дзвіниця, та дзвонець з неї вже давно перенесли у новий храм, який побудували у 2001-му. Вона збереглася в такому автентичному стилі, в стилі карпатське барокко, така трьох'ярусна унікальна церква, яка має унікальні архітектурні форми і є типовою для типового такого бойківського барокко, в бойківському стилі виконана. Вона буде відрізнятися від церков інших дерев'яних споруд сакральних Міжгірщини і вона є типова щось для гірської частини Галичини. Хоч частково церкву відновлювали, та основні несучі конструкції досі міцні та надійні. Уявіть собі, що вона побудована без єдиного гвістка, тобто з'єднана ясеновими колишками. І цікаве, щоб ви подивіться товщину. Вік цих ялин
і їхню товщину, і уявіть собі 17 століття. Без сучасних знарядь обробітку дерева вручну, як треба було випиляти оці плениці, щоб виставити, ну, збудувати з ними стіни з основи від товщого до нижчого, і щоб воно несло навантаження. Цю церкву, як і більшість дерев'яних храмів того часу, збудували без єдиного гістка. Той час залізо було настільки дороге, що не могла громада спромогтися купити залізо, і тому використовували з'єднання, от забивали такими ясиновими чопиками, з'єднували між собою. Ну і то, що вона з'єднувалася між собою, та легенда, що вона вкрадена і перевезена сюди з іншої місцевості, має підтвердження, тому що вона була розборна. Відомий цей храм із своїм іконостасом. Щоправда, у 2000-х роках місцева громада була змушена його продати. Цей храм потребував вкладення колосальних коштів і реставрації. Ну, це 90-2000-ні. Бідно жило населення, тобто громада самостійно зібрати кошти, відреставрувати не могла таких грошей. І тому було прийнято рішення церковної двадцятки продати цей іконостас, тому що церква протікала, тобто підгнивала. Ну, розумієте, вона простояла багато століть. Продали іконостас Львівському історичному музею, ну а в 2015-му його передали у Запорізьку область, у церкву Покрови Пресвятої Богородиці, що на острові Хортиця. Там його освятив патріарх Філарет. Він унікальний тим, що частина вівтаря була виконана над іконами апостолів, було із суцільної липи, різьблено колами, так звана біблійна версія дерево Ессея. І тобто на цьому дереві, наче плоди, висіли якраз лики апостолів. Оскільки храм вже не діє, у місцевих виникла ідея зробити тут музей, щоб люди пам'ятали історію та берегли пам'ять про минуле. Що робити з макулатурою? Викидати, спалити? Та найкращий варіант – здати у спеціальні пункти прийому вторинної сировини, де вам за це і копійка перепаде. Крім того, переймають і скляні, і ПЕТ-пляшки, склобій та плівку. Що почим – дивіться у сюжеті. Накопичилися в домівці чи в офісі купи паперів, газет, журналів, то вам у приймальний пункт вторинної сировини. Їх у Мукачеві функціонує кілька. Один із них – позаду магазину «Ідеал» у мікрорайоні Розсвигово. Ось і ми зібрали макулатуру з усієї студії і гайда здавати. 72 кг. Макулатура – 1.50 гривень за кілограм. Стільки ж ПЕТ-пляшка, а пивна – 25 копійок за кілограм. За кіло склобою – теж 25 копійок, а за плівку прозору – 4 гривні за кілограм. Такі розцінки діють у пункті прийому вторсировини. Я так накоплю немножко і принесу. Все на булку хліба, глядиш, виходить. Ми збирали в школу макулатуру. Ми збираємо, дядо приносить газети, там, із коробок, з телевізора, там, з телефонів. Ми то лишаємо потім або в школу, або сюди здаємо. Працюю в коледжі, деякі, що в мене не виписані зошити, застарілі матеріали. Ми все це здаємо макулатуру, застарілі книжки. Так. Ну, пластикову тару, все, бутилки. У мене мама така, що не пройде мимо, як бачить, що щось лежить, непорядок, десь валяється. Вона обов'язково прибере, і от коли щось не збирається, приходимо, здамо, і вже чекати не дочекаємося, коли нарешті в нас почнеться справжнє сортування і переробка сміття. Я думаю, що це вже питання назріло. До 100 кг макулатури, 200-400 кг скляних пляшок, 3-5 кг ПЕТ-пляшок. У середньому стільки за день приймає такий пункт. Далі вторинну сировину забирають вантажівками і відвозять на підприємства, які спеціалізуються на її переробці. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у підсумковій програмі «7 днів» – дивіться далі. Вакцинуватися, щеплення обов'язкові. Винесли вирок, вбивцю покарають. На цьому у мене все. Дякую за увагу та за те, що довіряєте. У студії працювала Олександра Балог. До зустрічі.